69-та школа у Металургійному районі – одна з найбільш спортивних у Кривому Розі. Тут навчається більшість чемпіонів та призерів міста, області та країни з різноманітних видів спорту. Але зали для тренувань тут не було. Вот что вы совокупно делаете? Стены, потолок, пол? Пол, заменивается пол. Пол мы просто меняем в самую последнюю очередь, чтобы было сейчас удобно и не испортить новый. Свет, спортивный инвентарь, кольца. Все закупается, и закупаются баскетбольные кольца, меняются лампочки на новые LED-овские светильники, которые будут давать больше освещения, но меньше потреблять электроэнергии. Будут шведские стенки, будет пол разукрашен в спортивном стиле, то есть как полагается под баскетбол или футбол. Будут восстановлены для оборудования для волейбольной сетки. Також ремонт розпочали у школі 66 та Центрально-міській гімназії. На обох об'єктах підрядники відреставрують фасади зі збереженням їхньої архітектури та елементів ліпнини. А також утеплять стіни. Виділення грошей на проведення робіт домігся криворізький нардеп Костянтин Усов. Обіцяють завершити до 1 грудня. Ми, звичайно, не віримо. Це наша робота. Будемо їх підганяти максимально, щоб вже в новорічні свята, після канікул, діти повернулись до своєї рідної школи, яка буде виглядати зовсім по-іншому. Колір фасаду, деякі інші будівельні особливості – все це обиралось не мною, не моїми підлеглими, а колективом цієї школи. Це їх рішення, їх бажання, яке ми виконуємо. 66-та школа стане малиновою. Незабаром роботи розпочнуть також у школі 28. Там капітально оновлять та утеплять фасад. У 60-й зроблять покрівлю, а от дитсадок номер 306 отримає новий дах, ганки та вікна. Карина Гуцяр, Олег Єрмолінський, Микола Нечипоренко, Роберт Сіваков, Перший міський.